8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби на Донбасі. Окупанти атакували опорні пункти армійців неподалік Красногорівки, Павлополя, хутора Вільного та Оріхового. Накривали вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. Здати паспорт і одягти електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав суд волонтерці Марусі Звіробій. Тепер вона повинна прибувати на вимогу до поліції чи суду, не виїздити за межі Києва без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання та роботи, а також здати закордонний паспорт. Запобіжний захід діятиме 2 місяці до 9 квітня. Нагадаю, Марусю Звіробій звинувачують у погрозах фізичної розправи над президентом Зеленським. На Миколаївщині в селі Бузьке 7 людей отруїлися у дитсадку. 4 доправили до лікарні, ще 3 медики призначили амбулаторне лікування. Причини та обставини отруєння правоохоронці з'ясовують. Фахівці вже проводять експертизи. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил. Канабісу на 2 мільйони гривень знайшли під час одного з рейдів столичні правоохоронці. На території приватного сектору на Київщині поліцейські перевіряли оперативну інформацію про збут наркотиків. Під час трусу в оселі 42-річного місцевого жителя побачили 7 12-кілограмових пакетів із марихуаною. Чоловік визнав, що зберігав наркозілля і для власного вжитку, і на продаж. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 2 мільйонів гривень. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 – це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Закарпатті правоохоронці затримали чоловіків, яких підозрюють у причетності до стрілянини в Мукачеві. Напередодні суд обирав їм запобіжний захід. Що кажуть затримані та які аргументи у слідства, знають наші кореспонденти. Зброя! Оглянути на зброю! Це кадри спецоперації правоохоронців на Закарпатті, яку провели напередодні. Спецпризначенці зупинили для перевірки 2 автівки. Надійшла інформація, що там могли бути люди, причетні до нещодавньої стрілянини в Мукачеві, під час якої 2 чоловіків отримали поранення. Оперативники зазначають, водії обох автівок намагалися втекти і чинили опір, проте їх усе-таки спинили. Загалом у машинах їхали 7 чоловіків. Під час обшуку в одному з автомобілів знайшли багато зброї. Водіїв затримали. Необхідно підкреслити, що злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, є насильницьким, умисним, особливо тяжким, кваліфікованим злочином, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Прокурор просить тримати підозрюваних під вартою, адже один із затриманих уже притягувався до кримінальної відповідальності та переховувався від слідства. Я хотів би, щоб суд обрав відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, виключно з того, щоб запобігти скоєнню зазначеної особи інших злочинів, а також щоб з метою непереховування від досудового розслідування. Адвокат підозрюваного цю інформацію заперечує і запевняє, його підзахисний не чинив опору поліцейським. Йому немає нічого переховувати. Дані кваліфікації підозрюваного, не то, що є необґрунтовані, їх фактично немає. Виклад обставин справи, який викладений по підозрі, він не то, що не стосується мого підзахисного. Він не стосується нікого. Такої ж позиції дотримуються і підозрювані. Мовляв, на вимогу поліцейських зупинилися, а ті витягли їх з автівок і повалили на землю. Зброя ж у машині, мисливський карабін і травматичний пістолет офіційно зареєстрована. Заперечують і свою причетність до перестрілки в Мукачеві. Просто положили на землю, нічого не об'ясняючи. Ми в курсі з інтернету, щоб в Мукачеві була якась... Обох затриманих суд вирішив тримати під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. А в Мукачеві у зв'язку з останніми подіями запровадили посилене патрулювання міста. Олег Єрмаков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Каховському водосховищі виявили пестициди. Вміст небезпечних речовин перевищує норму майже в 2,5 рази. В одному з районів на карантин закрили школи і дитсадки. Людям радять не вживати воду з кранів. Продовжить Олена Мандалюк.
Звістка про отруйну воду в Каховському водосховищі не на жарт налякала жителів Апостолового. Люди масово скуповують питну воду. У мене чуть серце не лопнуло. Я злякалася за дітей в першу чергу. Бо вони сиру п'ють воду, їм треба сира вода. У 50-тисячному місті оголосили карантин. На вимушених канікулах дитячі садки та школи. До 12 лютого навчання скасовано. У зв'язку з тим, що готується їжа із цього, потрібно було, мабуть, застерегтися від оцих таких несприятливих умов, можливо. Карантин запровадили, щоб уникнути отруєнь. Норма пестицидів у Каховському водосховищі перевищена у 2,5 рази. Поки до лікарів люди з характерними симптомами отруєння не зверталися, кажуть у центральній районній лікарні Апостолового. Однак медики попереджають, хімікати в такій концентрації можуть бути дуже небезпечними. Найбільше всього впливають на печінку, зрозуміло, на нервову систему, на нирки, на мозкову систему. Не кип'ячіння води, не більше там хлорування, не інші якісь засоби, які могли б їх провести дезінтоксикацію і могли знезаразити, ну, таких, на жаль, немає. За інформацією Кривбас промводопостачання, найбільшу концентрацію пестицидів зафіксували поблизу Грушівської ОТГ. Ми візуально провели обстеження берегової лінії, те, що від нас, від громад залежало, ми зробили. Візуально ми не знайшли джерела забруднення. Водойом – це подвіжна середа. Це можуть бути істочники різного происхождения, наприклад. Это склади, по которым надо провести инвентаризацию, где хранились ядохимикаты. Результати повторних аналізів води виявилися кращими. Кривбас промводопостачання повідомляє, що за результатами лабораторних досліджень від 10.02.2020 року, протокол такой-то, випробування проб води, опустим. Перевищень за показниками діазонином і фазолон та хлорпірифос не виявлено. Чиновники людей заспокоюють. Небезпека минула, вода вже не отруєна. Невдовзі в апостолівських школах і дитсадках відновиться навчання. А от у поліції розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення правил охорони вод». Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Жертвами коронавірусу, за останніми даними, стали 1013 людей. Підтверджених випадків зараження понад 42,5 тисячі. Китайські лікарі повідомляють про позитивну динаміку. Частка недужих, які побороли хворобу, зросла в 6 за 2 тижні. Двоє українців, чоловік і жінка, члени екіпажу круїзного лайнера Diamond Princess, у яких виявили атипову пневмонію, зараз у шпиталені у Японії. Досліджувати причини появи коронавірусу до Китаю прибули експерти ВООЗ. Вони намагатимуться запобігти поширенню епідемії. Там застерігають, невдовзі інфекція може вийти за межі країни. Останнім часом дедалі більше випадків захворювання серед тих, хто не був у Китаї. Такі інфіковані вже з'явилися у Франції, Великій Британії. Наразі їх небагато, але це може бути іскрою, яка переросте в полум'я. Наше завдання – запобігти можливим спалахам. Джунглі під куполом. У французькому зоопарку Боваль відкрили велетенський павільйон для мешканців тропічних широт. Споруда – одна з найбільших у світі, майже 40 метрів завишки. Вона стала домівкою для 25 тисяч тварин. Тут живуть мавпи, бегемоти, крокодили, черепахи, сотні риб і птахів. Під скляною покрівлею підтримують високу вологість і постійну температуру плюс 28. Будівництво павільйону обійшлося у 40 мільйонів євро. Понад 200 різних молочних коктейлів пропонують в одному з ресторанів Кейптауна у Південній Африці. Заклад потрапив до книги рекордів Гіннеса за найбільший у світі асортимент солодких напоїв. У меню шейки з шоколадною пастою, замороженим йогуртом, зі смаком чизкейка і маскарпоне. Дорослим пропонують алкогольну варіацію. Для веганів і охочих схуднути є альтернативи на основі знежиреного молока. Коли ми відкрили ресторан, у мене було 4 десятки коктейлів. Людям сподобалося, тому за 5 років їх стало аж 100, а потім і 200. Ми любимо вигадувати нові смаки. Усі напої такі різні і на вигляд неймовірно апетитні. Тож ходитимемо сюди частіше, щоб спробувати всі. І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.